Ремонтні роботи у Красноградській районній лікарні розпочали минулого року у листопаді. Загальна площа реконструйованих приміщень – понад 1000 квадратних метрів. Також виконана система відеонаблюдення, встановлено 24 відеокамери, пожежна сигналізація з оповіщенням. Також виконали роботу по благоустройству. Під приймальне відділення ремонтники переробили перший поверх хірургічного корпусу. Тепер тут діагностичний блок, в якому розташовані кабінети, яких раніше не було в медзакладі. Мала операційна, приміщення для проведення ендоскопічних досліджень, приміщення для ультразвукової діагностики. Відновлене приймальне відділення також має реанімацію, розраховану на 15 ліжок із кисневою підтримкою, фізіотерапевтичне відділення і окремий санпропуск. Книг для вагітних. У нас розділені потоки пацієнтів, і ще у нас є інфекційне відділення, це окрема будівля в лікарні, де також окремо вже йде поток пацієнтів із підозрою на коронавірусну інфекцію. Близько 20-25 років не проводилось ніяких ремонтних робіт, тому дане будівництво, ну, скажімо так, настільки покращило умови перебування самих пацієнтів і медичних працівників, що ні з чим порівняти неможливо. Нові можливості для відновлення та реабілітації хворих надасть фізіотерапевтичне відділення. Передбачено інгаляції та масаж. В лікарні отримали нове медобладнання та меблі. Плануємо відкрити 4 палати, в яких будуть знаходитися УЗД-дослідження, також відеофіброгастро-дуоденоскопічне дослідження, відеобронхоскопічне дослідження, відеоцистоскопічне дослідження. Також планується відкривати кімнату комп'ютерної томографії, де вже знаходиться сам комп'ютерний томограф на 32 срізи. Медики, що працюють у Красноградській лікарні, обслуговують близько 90 тисяч мешканців укрупненого району. Лариса Говина, агентство телевидения новости.